Олександра Криворучко – студентка Могилянської академії. Цього року вона стане бакалавром політології. Та працювати дівчина хоче політичним журналістом. Тому вже готується до іспитів на магістерську програму журналістики. Скасування практики перехресного вступу, що діє вже 16 років, Олександра вважає нелогічним. Якщо я хочу бути політичним журналістом, то, звичайно, мені потрібна основа в політології, для того, щоб я вміла правильно аналізувати, для того, щоб я розумілася взагалі в процесах. Але мені необхідна і журналістська спеціальність, я маю знати інструменти. Невмотивовану позицію міністерства вважає президент академії Сергій Квіт. Могилянка єдина в Україні дозволяє студентам змінювати магістерську спеціальність, орієнтуючись на світовий досвід. Найголовніше, що ми спираємося на наше законодавство, тому що навіть чинний закон про вищу освіту, він не забороняє вступати випускнику певної бакалаврської програми на іншу магістерську програму. І тому вимоги нашого міністерства, вони просто безглузді, чесно кажучи. Тобто вимоги є, а документів, на які ці вимоги спираються, нема. Натомість Міністерство освіти також посилається на українське законодавство і порушення статті 6 закону про вищу освіту, де сказано, що підготовка фахівців здійснюється ступенево за відповідними програмами. Однак чому це порушення Могилянки помітили саме зараз, відомство Табачника пояснювати не захотіло і обмежилося посиланнями на офіційну відповідь. Перше засідання суду щодо перехресного вступу відбудеться 21 січня. Минулого року Києво-Могилянська академія вже виграла дві справи у Міністерства освіти. Анна Сергієва, Олександра Комісарова, Могилянська школа журналістики.